Добрий вечір. У прямому ефірі «Виборчий округ. Співбесіда». Сьогодні у ньому беруть участь кандидати у народні депутати України, зареєстровані по одномандатному виборчому окрузі номер 13. Кожен із них представить свою передвиборчу програму та план дій. Кандидати матимуть одну хвилину на самопрезентацію, два запитання від експерта у студії по передвиборчих програмах, два запитання від виборців округу у форматі «Виклики і проблеми регіону» та по одному запитанню від опонентів. Окрім телеканалу UA Вінниця, проект транслюється на хвилях Українського радіо Вінниця, на сторінці у Фейсбуці і на офіційному сайті. Ведуча Іриса Герцун, сурдопереклад Марина Нікітіна. Наразі довідка про округ номер 13. Одномандатний виборчий округ номер 13. Центр місто Калинівка. ОВО включає міста Козятин, Хмільник, Калинівський, Козятинський, Хмільницький райони. Кількість виборчих дільниць – 235. Орієнтовна кількість виборців – 146 459. Ми запрошували усіх кандидатів, які балотуються на окрузі номер 13, сьогодні до студії UA Вінниці завітали Юрій Бойко, політична партія «Сила і честь», Андрій Вербецький, член політичної партії «Національний корпус», та Олег Побережний, політична партія «Соціальна справедливість». До студії Суспільного із різних причин не прийшли Колесник Ірина, Крученюк Олександр, Максименко Юрій, Матвіюк Сергій, Москалюк Андрій, Реп'ях Олександр, Стахов Валерій, Юрчишин Петро та Яремчук Юрій. Виборчі програми кандидатів проаналізувала експертка Леся Найчук, голова правління фонду «Подільська громада». А зараз дивимось візитівку кандидата по окрузі номер 13 Юрія Бойка. Бойко Юрій Іванович народився 31 травня 1962 року у селі Широка Гребля Хмільницького району Вінницької області. Освіта вища, пенсіонер, безпартійний, проживає у місті Києві. Судимість відсутня. Суб'єкт висування – політична партія «Сила і честь». Політична кар'єра, громадська діяльність. З грудня 2003 року і по теперішній час президент міжнародної благодійної організації «Козацький фонд Альбатрос». Партійність – безпартійний. Отже, пане Юрію, ви маєте рівно одну хвилину на самопрезентацію. Я наголошую на тому, що не має бути жодної агітації і закликів голосувати саме за вас. І ваша хвилина починається просто зараз. Дякую. Доброго вечора, шановні земляки. Народився я у селі Широка Гребля Вінницької області, Хмельницького району. Після закінчення школи поступив вчитися в Вище морське училище в Баку, де закінчив його і почав служити на Північному флоті на атомних підводних човнах. 9 років відпрацювавши на цій роботі з посади старшого помічника командира атомної підводної лодки, в зв'язку з тим, що наша держава здобула незалежність, перевівся служити в Державні прикордонні війська України. В березні 91-го року я присягнувся служити народу України. Свою обіцянку виконував на сьогоднішній день. Командував пограничним кораблем, був командуючим морської охорони прикордонних військ України. З 2006 року займався рятуванням людей на водних об'єктах України, де була створена служба. Отже, ваша хвилина вичерпалась, і наразі буде раунд запитань від нашої експертки Лесі Найчук. Прошу, пані Лесю, перше запитання до Юрія Бойка. Доброго дня. Доброго дня. Юрію Івановичу, перше таке запитання. Тобто ви висуваєтесь від партії «Честі сила». «Сила і честь», перепрошую. Лідером цієї партії є Ігор Смішко, і в програмі цієї партії є частина, яка стосується безпеки чи якихось військових стратегій і так далі. У вашій програмі передвиборчі нічого про це немає, ні слова, мене це трішечки здивувало. Скажіть, чому? Ну, перш за все, я йду під прапором Ігоря Петровича Смішко, «Сила і честь», це потужна партія професіоналів. Але я все ж таки йду мажоритарщиком, я йду на виборчий округ номер 13. І стратегічні питання безпеки держави будуть вирішуватися командою разом зі мною. А для мене саме важливе – це зробити те, щоб наш регіон мав
процвітав, щоб люди були щасливі, довольні, мали роботу, мали відповідне забезпечення і так далі. Тому я в своїй програмі більший акцент вкладав на от іменно проблеми і ті діла, які треба робити в 13-му виборчому округу, тобто в наших трьох районах. Я вам дякую за відповідь. Ну тоді давайте конкретніше по програмі. От, наприклад, у вас є такі пункти. Підтримання дітей, молодих сімей, людей з особливими потребами, підтримка молоді, розвиток їх талантів і потенціалу. Мені цікаво, яким чином, механізмами, діями конкретними ви будете як народний депутат оці речі впроваджувати? Діями? Ну, дивіться, півтора хвилини на дякую. На сьогоднішній день я являюсь президентом Міжнародної благодійної організації «Козацький фонд Альбатрос». Ми протягом 5 років, спочатку агресії Росії по відношенню до України, ми працюємо в напрямку благодійної діяльності. І за останні ці роки ми надали дуже багато допомоги малосімейним сім'ям з багатьма дітьми, людям з обмеженими можливостями. І на сьогоднішній день ми маємо стосунки з Канадою, з Америкою, з діаспорами цих країн. І та гуманітарна допомога, яка йде, вона працює по всій Україні. Ми і привозимо дитячі майданчики, ми привозимо засоби реабілітації для хворих, для інвалідів. Також ми проводимо патріотичну роботу з молоддю, виховуємо їх в духі козацтва України. А з молоддю, значить, основна задача буде стає в тому, що молоді треба розвиток, люди повинні себе реалізовувати в першу чергу. Тобто вони повинні знати, що після закінчення вуза чи якогось іншого закладу вони мають можливість мати ту роботу, яку вона їм подобається, і жити, і працювати, і створювати сім'ї. Я дякую за відповідь. Це все чудово. Ми розуміємо, що потрібно розвиватись молоді. На щастя, для запитання експерта ви вичерпано. Дуже ви шкода. Додали вже два запитання. І наступна частина програми – виклики регіону. Наші журналісти побували на окрузі номер 13 і поцікавилися, які проблеми, з якими проблемами стикаються його жителі. Я прошу перше запитання від Лариси Трансцивілко. Прошу. Коли вони вже перестануть іздіватись над такими людьми, як я? Що вони додають? Як не пенсійний вік, то стаж. Як не пенсійний вік, то стаж. Це в країні, яка пережила Чорнобиль. 30 секунд маєте. Дякую за запитання. Ну, це проблеми не тільки 13-го округу, це проблеми нашої держави на сьогоднішній день повністю. І питання по пенсійному забезпеченню і все інше, те, що було сказано, воно буде вирішуватися цією нашою потужною командою Ігоря Петровича Смішко, сила і честь. А я, в свою чергу, хочу сказати, що моя перша буде задача – це проїхати по всьому регіону і от вислухати таких людей, щоб знати їхні проблеми, і будемо їх разом з всіма вирішувати. Дякуємо за відповідь. Наступне запитання від жителя округа номер 13 Миколи Макогонюка. Прошу запитання. Коли вже нарешті зроблять наші дороги, інфраструктуру? Ну, в нашому місті цим вже займаються, але он центр міста, ями по коліна. Я це теж питання розумію, тому що батьки живуть в широкій греблі, і я, коли на них навідуюся, то я знаю, що таке дороги наші. Тому в мене в програмі записано, що перш за все ми будемо вимагати з тих організацій, які цю роботу повинні робити, в першу чергу, і щоб люди самі на місцях контролювали, тому що під ці програми гроші виділяються, але якщо вони не доходять до того реального результату, оце будемо розбиратися спільно з громадами нашого регіону. Я думаю, що ми це зробимо дуже швидко. Я вмію організувати таких хлопців. Дякуємо за відповідь. А зараз буде раунд перехресні запитання. Вам поставлять питання ваші опоненти. Перше запитання, прошу, Андрій Вербецький. Дякую. Скажіть, будь ласка, чи готові ви боротися з олігархічними кланами, природженими брехунами? Наприклад, по нашому з вами округу є такий олігарх-корупціонер, як Юрчишин, який приймає закони виключно для лобіювання своїх інтересів і не звертає увагу на жителів, які до нього звертаються. Це все я дізнався буквально декілька днів, поїздивши по округу. Дякуємо за запитання. Дякую за запитання. Ну, я хочу сказати, давайте не будемо підв'язуватися при персоналі, але ситуація таким чином складається. В мене в програмі це прописано. На сьогоднішній день політика партії «Сила честь» ставиться, в першу чергу, це підтримання малого бізнесу і середнього, а олігархічні клани, монополії так називаємо, вони просто-напросто будуть
законним чином, законодавством викоренятися. Тому що не може бути так, що одна людина чи одна якась організація може ставити умови ті, які люди просто неможливо їх по-другому робити. Нема конкуренції. А це саме головне. Коли буде з'являтися конкуренція, буде з'являтися інші структури, тоді можна людям вибирати, як здавати це молоко, як здавати ягоди, куди давати картоплю і таке інше. Дякую. Наступне запитання Олег Побережний. Дякую. Скажіть, будь ласка, там декілька слів сказали про пенсійну реформу. Я хотів би почути вас, ваше ставлення до реформи охорони здоров'я. Які першочергові закони чи напрями вашої діяльності будуть в парламенті в цьому напрямі? Дякую. Ну дивіться, ми зараз всі на собі побачили, що таке реформи. От, і ми знаємо, що пишуть про них дуже багато, а фактично результату нема. На сьогоднішній день, я вже як говорив, от мій фонд «Альбатрос», моя команда, ми вже починаємо працювати по створенню фельдшерсько-акушерських пунктів в селищах. Це перший шаг. Але в програмі партії «Сила і честь» це прописано, що перше за все це повинна бути страхова медицина. Медицина, яка дозволить за невеликі відшкодування своїх заробітної плати, люди будуть накопичувати ресурс для того, щоб можна було мати обладнання, мати ліки і мати перспективу, що не треба їхати лічитися за кордон. Дякуємо за відповідь. А зараз наступний кандидат Андрій Вербецьких, і я пропоную подивитись візитівку про нього. Вербецький Андрій Олегович народився 11 листопада 1993 року у місті Вінниці. Освіта вища, фізична особа-підприємець, член політичної партії «Національний корпус». Проживає у місті Вінниці, судимість відсутня, самовисування. Політична кар'єра, громадська діяльність. Громадською діяльністю не займався. Партійність, член політичної партії «Національний корпус». Отже, пане Андрію, ви маєте так само рівно одну хвилину на самопрезентацію. Я наголошую, жодної агітації у прямому ефірі, і ваша хвилина починається просто зараз. Дякую. Мене звати Вербецький Андрій Олегович, народився 11 листопада 1993 року. Громадською діяльністю займаюся з 2009 року, націоналіст, патріот, голова, лідер різних націоналістичних рухів і місцевих, і які входять в структуру всеукраїнську. На даний час голова національних дружин Вінниччини. У 2014 році був на Майдані, отримав поранення, граната розірвалась біля ноги. Після подій на Майдані активно займався громадською роботою саме з допомоги передовій, хлопцям з передовій. Допомоги АТО. В Вінниці відкрили два допомоги центру військовим, неодноразово їздили на передову, займалися цим близько року. Займаємось також військово-патріотичним вихованням, підняття національної гідності наших громадян, ну і, звичайно, виховуванням молоді. Ваш час на самопрезентацію вийшов. Зараз раунд запитань від нашої експертки Лесі Найчук, яка проаналізувала вашу передвиборчу програму. Прошу, перше запитання. Андрій Олегович, у вас є, мені подобається, дуже чіткий і конкретний пункт в програмі «Законодавчо встановити соціальне навантаження для підприємств щодо благоустрою найближчих населених пунктів, ввести пільгові умови для таких підприємств». Розкажіть детальніше, на вашу думку, який це має бути механізм, що це має бути? Дякую за питання. Відповідь насправді дуже проста. Ми бачимо, що в Україні є відповідна монополія. Наприклад, по 13-му округу назву село Кумнівці, якщо не помиляюсь, це район Хмільника. Там недалеко є завод пана Юрчишина. Фури, які там їдуть, вони розбивають повністю, 70-тонні фури, розбивають повністю вщент бруківку. Це село вже багато років не бачило дороги. Пан Юрчишин, який набуває свої кармани, він не несе соціальної відповідальності перед населенням свого округу, яке його підприємство наносить даному округу. Ці люди, якщо вони вже допускають ці фури, за нашою інформацією, ці фури навіть перевантажені, вони мають відшкодовувати з власного рахунку, покривати повністю збитки даної дороги. З приводу соціального навантаження,
ці підприємства мають законодавчо встановити, наприклад, пан Юрчиша, він платить мінімальну ставку на рідну землю. Все інше він складе собі в карман. А він мільйонер, він мільярдер, йому на людей чхати, він собі краще купить туфлі за 5 тисяч доларів, що для мене це абсурд, і має для кожного свідомого громадянина України це абсурд, ніж заплатить ці кошти в бюджет. Ми маємо надавити на такий олігархат, ми маємо вигнати їх з влади, заставити мільйонерів платити відповідну гідну орендну ставку в міський бюджет і зобов'язати їх юридично зареєструватись, щоб також податки йшли. Дякую, ваш час на відповідь вичерпано. Пані Лесю, запитання номер 2. Ще тоді одне запитання. Зрозуміло з програми, що ви будете боротись з олігархатом в Україні. Ви бачите, що це така боротьба буде ефективна, якщо змінити докорінну діяльність спецслужб України. Яких спецслужб, як саме ви намагаєтесь здійснити цю реформу? Дякую за питання. На перший крок було б достатньо, і це було б гідне рішення для позитивних змін України, прийняти, створити антикорупційний суд, за який той самий Юрчишин, якого я вважаю ворогом країни і основним своїм кандидатом, не голосував, хоча обіцяв за нього голосувати. Він відмовився проголосувати, не голосував. Також перейти від представницької демократії до прямої демократії, коли виборець прямо впливає на свого кандидата, свого депутата, якщо він вже став депутатом. Що ми бачимо? Що той самий, знову ж таки, повторюсь, Юрчишин казав, що він прийме такий законодавчий акт, закон України, де буде можливість своєму виборцю достроково відізвати повноваження народного депутата. Юрчишин в першому читанні проголосував за цей закон, потім вніс поправки, де він скасував можливість дострокового припинення відізвання депутата Верховної Ради. Ці основні ази, корупційний суд, пряме народовладдя, вони б змогли давати змогу своєму виборцю впливати на свого депутата, і якщо не влаштовує робота, відкликати їх. Щоб ми тоді побачили, що депутати, вони б так нахабно не осваювали бюджетні кошти, не забирали, як Юрчишин, по 6 мільйонів, до речі, це одна з найбільших цифр у Вінницькій області, відшкодування з державного бюджету на рогатий скот, якого, по моїй інформації, з місцевих жителів, в нього немає. Дякуємо за відповідь. Наступна частина програми «Виклики регіону». Наші журналісти побували в окрузі номер 13, аби з'ясувати, які проблеми хвилюють його жителів. І я прошу запитання номер 1 від Анни Бондар. Коли закінчиться війна? Внучок загинув на війні. Мені шкода, я не можу, йому 30 років, він загинув. Прошу відповідь. Це дуже тяжке і болюче питання. Насправді, щоб закінчилась війна, нам треба зупинити в першу чергу реваншистів, всяких медведчуків і іншої антиукраїнської спільноти, яка відверто є внутрішнім ворогом в Україні. Нам треба знищити їхній вплив Росії всередині України, і тільки тоді під наглядом міжнародної спільноти, яка зараз не є ефективною, яка обіцянки не виконує. Дякуємо за відповідь. Ваш час вийшов. Маємо ще одне запитання від представника округу номер 13. Прошу, Володимир Козачківський. Коли знизять тарифи і що за що це вони гроші ще беруть ці з людей, щоб написували, що по тещу, по кому 800, кому 1500 тисячі, кому ніж за що. Я ж кажу, в мене заплачено все до грама йде по нулях, а ще там написано, що за якісь ці услуги, які їхні, я не знаю. Не дуже зрозумів питання, але зрозумів, що у малозахищених верств населення, тобто пенсіонерів, є відповідні проблеми. Що виникають ці проблеми? Ці проблеми виникають, знову ж таки, через негідний державний апарат, негідну Верховну Раду. Ми маємо не допустити олігархів, ми маємо допустити туди гідних людей, націоналістів, які зможуть змінити, зможуть наповнити бюджет, не допустять олігархів, будуть врегульовувати всі сфери соціального Дякуємо життя. Дякуємо за відповіді, а зараз у нас буде раунд запитань від ваших опонентів. Прошу, Юрій Бойко. Дякую. Скажіть, будь ласка, ви як являєтеся фізичною особою підприємцем, от яке у вас бачення розвитку малого і середнього бізнесу, для того, щоб їм дати можливість якось працювати?
Дякую за питання. По-перше, треба стимулювати, відкривати нові підприємства або самозайнятий бізнес. Ми бачимо, наприклад, по селам було питання з приводу молока. Пан Юрчишин, він лобіював закон, який хотів заради власних інтересів занищити ціну на молоко з домашніх домоволодінь. Нам навпаки треба стимулювати, можливо, там через сільський бюджет створити якісь міські кооперативи, закупляти цей рогатий скот. І тоді, наприклад, село вже буде зайнято. Якщо це приватне підприємство, звільняти на рік, а то й більше від податків, тому що податки дуже кусають. Дякуємо за відповідь. Наступне запитання, Олег Побережний, прошу. Скажіть, будь ласка, як на вашу думку, національне патріотичне виховання в Україні, на якому рівні, і як ви, майбутній народний депутат, які внесли б законопроекти, чи поправки, чи взагалі ваші дії в цьому напрямі? Дякую. Національне патріотичне виховання, у нас його майже немає. Цим займаються в основному громадські організації. Наприклад, Національний корпус ініціював школу молодого лідера Аксьона Єхими. Це хлопці, які загинули в АТО. Ми туди регулярно відправляємо з Вінниці навіть людей, тому що немає альтернативи. Це має бути створено на законодавчому рівні. Перша реформа, яку треба зробити для покращення національного патріотичного виховання, це освітня реформа. Вона зараз не гідна навіть уваги що дітей, що батьків, тому що вона застаріла, її треба оновити. Наприклад, історія України, всесвітня історія, вона йде дуже в розбіжності, і діти не можуть сприйняти цю інформацію, тому що вони діти. Дякуємо за відповіді. Ваш час, пане Андрію, вийшов. І третій кандидат від округу номер 13, що завітав до студії Суспільного, це Олег Побережний. Зараз дивимось візитівку про нього. Побережний Олег Володимирович народився 8 серпня 1967 року у селі Стара Гута Хмельницького району Вінницької області. Освіта вища, голова громадської організації «Партія національного порятунку», проживає у місті Вінниці. Судимість відсутня, об'єкт висування – політична партія «Соціальна справедливість». Політична кар'єра, громадська діяльність, голова Вінницької обласної громадської організації «Подільські ініціативи», радник голови, член громадської організації «Національний координаційний центр сприяння протидії корупції», партійність, член політичної партії «Соціальна справедливість». Отже, пане Олеже, ви маєте рівно одну хвилину на самопрезентацію. Я наголошую, жодної агітації політичної в прямому ефірі, і ваша хвилина розпочинається просто зараз. Добрий вечір. Я хочу сказати, що я довгий час мріяв стати народним депутатом. Така в мене була можливість в 2012 році. Я сам був висунутий політичною партією «Удар». Але вона зняла мою кандидатуру без мого відома на користь Миколи Катеринчука. У 2014 році Центральна виборча комісія не зареєструвала мене, відмовила в реєстрації. Зараз я зареєстрований. Моя візитівка говорить там, де я народився, де я проживав, яка моя громадська діяльність. Хочу додати наступне. Я вважаю, що народний депутат має бути в першу чергу законотворець. Для цього в мене є всі необхідні знання. Я закінчив Вінницький державний педагогічний інститут історично-правового мою освіту, закінчив Тернопільську академію народного господарства економічно та з відзнакою Академії державного управління при президентові України. Я навчався в аспірантурі, маю наукове дослідження по державній соціальній політиці в контексті інтеграційних процесів. Я автор збірки поезій, нагороджений орденом Української православної церкви за меценатство та благодійність. Тобто я хочу свої знання і вміння принести Верховну Раду. Дякуємо, ваш час на самопрезентацію вийшов. Вашу передвиборчу програму проаналізувала наша експертка Леся Найчук. І зараз перше запитання від неї. Прошу, Лесю. Пане Олеже, у вас є два пункти, які стосуються або припинення війни, або ситуації на Донбасі. От я би хотіла по цим двом пунктам детальнішого пояснення. Ви говорите, що бажаєте запровадити нову військову стратегію для того, щоб швидше припинилась війна і повернулись окуповані території. Які пункти, на вашу думку, мають входити у цю нову стратегію? Дякую. Я спеціально це питання виніс свою виборчу програму, тому що питання миру і війни, воно апріорі головне. Я глибоко переконаний, що питання як і національної ідеї, так і питання миру найважливіші. Хто б його розв'язав би чи доніс би, отримав би автоматично так Нобелівську премію миру. На сьогоднішній день, навіть по оцінкам скромним ООН, 13 тисяч загинувших, 137 дітей загинуло. Тому питання військової стратегії – це головне.
Ми в 2015 році була прийнята стратегія національної безпеки, воєнна доктрина, а щодо військової стратегії якби ніяких дій і поступок немає. Це питання законотворців, це питання теж військова стратегія, це мистецтво полководця, це мистецтво бачити цілі. І це подивіться, що зараз, що які зараз готуються дискусії на рахунок припинення миру, там навіть деокупованих територій, про мову, про відбудову. Ніхто чітко, ні одна жодна політична сила не говорить. Хтось говорить, що потрібно кордони поновити, хтось переговори прямі, непрямі. Тому наша політична партія, я особисто в своїй програмі бачу те, що військова стратегія має бути розроблена, якраз має бути ціль, мету, перемога над ворогом, поновлення наших границь, яка має поступово стратегія досягнення цієї перемоги. Тому я не хочу критикувати чи допрацювати воєнну стратегію, чи стратегію національної безпеки, але військова стратегія, вона вкрай необхідна якраз сьогодні, на сьогоднішньому етапі, і це перше пріоритетне завдання наступного парламенту. Дякую. Дякуємо за відповідь. Маємо ще одне запитання від Лесі Найчук. Прошу, Лесю. Так. Ще ініціювати закон про відбудову Донбасу та створення спеціальної економічної зони з особливим режимом, інвестування. Розкажіть ваше бачення цього закону, цього режиму інвестування. Що це має бути? Так, я відчував і знав, що питання будуть на це, тому що це питання, вони якби трохи замовчуються, вони не обговорюються серйозно, адже ми можемо говорити, якщо військова стратегія, ми здобудемо перемогу. Так, у нас ми зіткнемося, наша країна зіткнеться з величезними проблемами відбудови. Питання, розумієте, міф про те, що Донбас годує країну, розвіявся безуспішно зараз на сьогоднішній. Ми маємо величезні проблеми, вже не кажучи про переселенців, про біженців. Ми будемо мати величезні виклики на даному етапі. Тому навіть створений зараз державний центральний орган, який займається проблемами Донбасу і тієї території. Ви чули чи бачили якісь ініціативи чи напрями, в цьому. Ми бачили, що зараз навіть на найвищому рівні говориться, вже починаються такі тривожні виклики, що такі тривожні розмови, що про другу там російську мову на тій території. Ви чули чи ви бачили, хтось чітко сказав, які першочергові кроки по залученню інвестицій. Наш бюджет України не витягне те, що ми платимо військовий податок, чи ми візьмемо якийсь інший податок про відбудову. Потрібно шукати зараз сьогоднішні комплексних закон, потрібно зробити спеціальну економічну зону. Я там далі в тій програмі писав ще про виборчий кодекс, про інвестиційний кодекс. Ці речі потрібно, я там питання будуть і питання виборів місцевих органів, і питання інвестицій залучення якраз в ту зону Донбасу. Це все потребує негайного вирішення і на сьогодні вже складом нової Верховної Ради. Дякую. Дякуємо за відповідь. Наступна частина програми – це топ-виклики та проблеми регіону. Наші журналісти побували уже в 13-му окрузі і запитали в його жителів, які проблеми їх хвилюють. І перше запитання від Марини Неболе. Тобто, чи готові вони давати, вкладати гроші на спорт? Тому що в нас тут дуже хороша спортивна база, гімнастики, хороша база волейболу. Чи готові вони далі розвивати її? Дякую за запитання. Ще хочу сказати, можливо, це не в своїй презентації було, але я прожив на території більшу частину і зараз там проживаю, приїжджаю на свій Хмельницький район. Я сам спортсмен, і я пам'ятаю, як села свого Стара Гута, там 8 кілометрів бігав на тренування до Хмельника, і спорт в моєму житті зіграв неабияку роль. Тому я зараз дуже прикро, що ви бачите, що на місці спортивних стадіонів в селі так звані генделики залишилися спорту зовсім мало. Дякуємо вам за відповідь. Наступне запитання від жителя округу номер 13 Богдана Чечеля. Прошу запитання. Де можна почитати вашу програму? Ну, мене цікавить програма їхня, наприклад. От почитати. Яка викладена в моїх листівках. Не наступайте знову на граблі, не продавайте голос свій ні за що, за гречку, долари, рублі, не будеш, бо від цього краще. Не здешевіє хліб і сіль, не наросте на свинях сало, одна єдина у них ціль – докрасти те, що ще не вкрало. Не вірте їм у світлу путь, вони красиво вміють обіцяти, дадуть сьогодні, завтра заберуть, і на проблеми наші їм начхати. Не бійтесь, гірше вже не буде, і голос ваш багато значить. Не помиліться знову, люди, бо діти цього не пробачать. Дякую. Дякуємо вам за відповідь. Зараз раунд запитань від ваших опонентів. Прошу, Юрій Бойко, ваше запитання.
Скажіть, будь ласка, нещодавно був прийнятий закон про мову, і на сьогоднішній день в суспільстві виникає дискусія. От як ви, яке ваше бачення подальшого цього діяльності цього закону? Дякую дуже. Це мені дуже близьке запитання. Я в своїй презентації не сказав, що я крім того, мене Бог нагородив іскоркою поета, і в мене сьогодні видано п'ять збірок поетичних цих. Я щодня, щоденно, щоночно закликаю український народ, моїх читачів на соціальних мережах до шанування української мови, до того, що мова є генетичний код нації. Я до того пишу і говорю, що слова Ліни Костенко, що спочатку відбирають мову державам, а потім вони зникають. Я однозначно говорю про те, що так чи інакше різні політичні сили, особливо в Верховній Раді, мову виносять для того, щоб наше суспільство розшатати. Мова має бути одна, згідно статті 10 Конституції має дотримуватися. Дякуємо за відповідь. Наступне запитання, будь ласка, Андрій Вербецький. Я вам хочу навести реальний приклад і дізнатися ваші дії, вашу думку, яку відповідальність мала понести людина. Ми з вами пам'ятаємо, як пан Юрчишин балотувався у Верховну Раду, за власні кошти постелив асфальтне покриття, програвши, знищив це асфальтне покриття. Чи є це шкода комунального майна, чи є це шкода сільського майна, і яку, на вашу думку, відповідальність мав би понести такий кандидат? Я дуже добре знаю пана Юрчишина, ми з ним в свій час навіть працювали спільно. Але я хочу сказати наступне. Я знаю цю інформацію, читав, кажуть, що вона фейкова, що в селі Рибчинці була поставлена дорога, потім знята. Але я навіть не сьогодні не про те. Ви вірно сказали, що і я говорю, що сьогодні в Верховній Раді не мають бути артисти, не мають бути співаки, мають бути законотворці і не олігархи. Не латифундисти, а понести покарання досить таке просто. Потрібно дійсно прийняти те про відкликання, про звітування, про відкликання народного депутата, про відповідальність. Чомусь наші депутати більше знають, беруть відпускні, живуть в готелях, але ніяк несуть невідповідальність за свої дії. Тому це потрібно змінити. Дякуємо вам за відповідь. Я нагадаю, в ефірі був проект «Виборчий округ. Співбесіда». Сьогодні ми спілкувалися з кандидатами у народні депутати України, зареєстрованими в одномандатному виборчому окрузі номер 13. З 12 кандидатів, зареєстрованих на окрузі, до нас у студії Суспільного завітали троє. Наступну співбесіду по округу номер 14 дивіться 10 липня о 17:10 на телеканалі UA Вінниця. Також слухайте нас на хвилях Українського радіо Вінниця. Бережіть себе і своїх близьких. Побачимось на Суспільному. Обов'язки народного депутата України. Особисто брати участь в засіданнях Верховної Ради. Голосувати особисто. Брати участь у роботі комітетів і комісій, до складу яких його обрано. Інформувати виборців про свою депутатську діяльність не рідше 2 разів на рік. Розглядати звернення виборців. Проводити особистий прийом громадян у дні, визначені Верховною Радою України. Права народного депутата України. Пропонувати питання для розгляду Верховною Радою. Виступати із законодавчою ініціативою. Звертатися із депутатськими запитами. Висловлювати свою думку щодо кожного питання, яке розглядається на засіданні Верховної Ради. Детальніше в законі про статус народного депутата України.